9 березня 1814 року в сім'ї селян-кріпаків Григорія та Катерини Шевченків народився хлопчик, якому судилося стати видатним українцем. В історії нашої держави Тарас Григорович Шевченко значення його творчої спадщини важко переоцінити. Він писав про Україну, про її, що її потрібно захищати, турбуватись про неї. Він пророк в нашій вітчизні, так що це дуже актуально. Шевченко, як і завжди, він був актуальний, просто раніше його так не преподносили, як зараз. І я вважаю, що його потрібно дійсно вище приподняти, як воно було, так і пускай воно і залишиться. І як можна більше, дійсно, щоб ми його цінили і вважали, любили. Я навіть була школяркою, я навіть придавала значення і так його творчості, як зараз, що моє серце, коли чуєш його вірші. Рядки, написані понад століття тому, актуальні до сьогодні. За часів Євромайдану Шевченкові слова надихали кожного на боротьбу за власну свободу. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Як і герої сьогодення, Тарас Шевченко прагнув бачити свій народ вільним. Де поет не перебував, в Україні чи за її межами, на свободі чи в неволі, він залишався відданим сином своєї батьківщини. В неволі виріс між чужими, і необлаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину, на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молися, сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Про творчий спадок Тараса Шевченка знають нині в усьому світі. Його вірші декламують різними мовами. Сіндара, вата сі охомут тикре, подакай цка на увені, герої степу на маннакані, нацкаші на Українані. Кесі ведено і кампі, Дніпро кон лі ріве. Кесі ода іль муджіто, дель фюместі дзіто. When the pro has swept our evil enemy's blood and carried it away to the far blue sea, then only then will I take flight to God, to pray and adore Him. Until then, God will be strange to me. В краю вольним, новим, пам'ятайте вспомнить часом добрим, тихим словом. А іноземці, котрі працюють чи навчаються в Україні, читають Шевченка навіть мовою оригіналу. Як умру, то поховайте. Мені на могилу. Серед степу широкому. Нава Україні мій. Щоб до неї широко поле, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як рве ревуче. Як понесе за Україна, усиніє море, крав вороги у тих діях, для неї хоп. Декламують твори Кобзаря і відомі українці. Не женися на багаті, бо вижене з хати. Не женися на убогі, бо не будеш спати. Поженись на вільній волі, на козацькій долі. Яка буде, така буде. Чи гола, то й гола. Стала весна, чорну землю сонно розбудила. Уквітчала її рясто, барвінком укрила. А також жителі обласного центру. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, і а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.